16 очок, куди до Шахтаря? Хто? Динамо, яке розгублене зараз? Ну, Шахтар вже поза грою. Ну, куди? Ну, Динамо... Динамо. Якщо Динамо зараз не прибудує взагалі радикальну гру, чесно, я навіть Зорю більше бачу на другому місці, ніж Динамо. Гра Динамо в останньому турі сильно розчарувала антиексперта номер один Бодю. Чемпіони поступилися в Кропивницькому 0-2, відтак антиексперт виділив антигероя того матчу. Єдине, що я відчув, коли був штрафний, Пацула бив штрафний, ну якийсь сигнал, я не знаю, в серці був, що от він зараз заб'є. Отам, мабуть, комік потягнути, він взагалі антигерой, напевно, в тому матчі. Підсилення йде в захист, купують захисників, а попереду, ну, нічого. Те саме, що я збудував собі хату, а у мене дах тече, а я фундамент підсилюю. Ну як? Ну як? Поясніть лишень, ну як Гонсалес міг так стояти у стінці? Кого він прикривав? Фотографа? Я вважаю, що Гонсалес просто слабкий футболіст. Добре. І його треба кимось замінити. На позиції Гонсалеса я, чесно, для себе бачу Коноплянку. Ну, наскільки там це можливо фінансово чи не фінансово, я не знаю. Але як для себе, для збірної це було б користь, для Коноплянки це був плюс. В Дніпрі він був героєм, він був чемпіоном, він завжди був на вустах у кожного. Чемпіоном чого він був в Дніпрі? Ну, не чемпіоном, він був ну, не героєм, просто кумиром, грубо кажучи, для всіх інших. Очевидно, Коноплянка є кумиром і для головного тренера збірної. Адже Євген за Шальке майже не грає і все одно їде на матчі з хорватами. Так само, як і Зозуля з Бойком. Зате у збірну викликали Селезньова, який має постійну ігрову практику у Туреччині. Хто? Селезньов. Ну, це окремо, ще раз, окреме питання, тому що багато політичних моментів сипеться в його сторону. Селезньова окремий якийсь момент, тому що перед тим, як він прийшов в Шахтар, він поїхав на територію окупанта. Він там побув його щось там, чи обдурили, не знаю, і повернувся сюди. Ти хотів би, щоб Селезньов грав збірний, чи ні? От твоя думка. Ні. Є Кравець, є Бесідін, є малий, не Назаренко, а Яремчук. Та Яремчук в Динамо не грає в основі. Ну не грає, ну можна його викликати в збірну. Та ж історія з лівим захисником. Наскільки я розумію, Федецький буде грати лівого захисника. Завжди грав справа. Це його позиція, і він там вигризав, косив газон і так далі. Ну, він непогано грав, але це інша позиція, це треба з лівою ногою. Є інше, є Костевич. Непогано грає в ляху, з польському ляху. В леху. А, лех польський. Непогано... Але в ляху теж може грати. Костевич непогано грає в ляху. Він, ну, не те, що... Я би його назвав навіть відмінно, він грає там. Чому б не запросити його в збір? Ну чому? Питання без відповіді. Макаренко? Не знаю, на сопілці грає чи де. Я не знаю усіх моментів щодо Макаренка. Я знаю єдине... Ну, напевно, не захотів продовжувати в Динамо. Бо в Динамо, бачиш, купили зараз захисників. Ну, він хороший футболіст. Ну, непоганий. Ну, на рівні збірної міг би грати? Думаю, міг. Загалом Бодя дуже переймався тим, хто буде грати у збірні ліворуч. У разі чого він готовий запропонувати свою кандидатуру. І задля цього може навіть посперечатися із Федецьким на те, хто ж швидший. Пробігти швидше, ніж Федецький 100-метрівку. Ну, треба пробувати, як мінімум. Ну, ти готовий взяти участь? Я готовий. Ну, ти віриш в себе, що ти можеш... Я завжди в себе вірю. Що гравця збірної може бігти. Не був би я, якщо б я в себе не вірив. Ну, я міг би, звісно, завжди я можу підсилити. Я не кажу, що Федецького швидкість чи все інше, щоб Федя зараз не дзвонив мені, не казав, Бодя, ти що на мене. Збірна збірною, але чемпіонат України все одно залишається на авансцені. Найбільшою сенсацією туру стала поразка Ворскли та, відповідно, її виліт з верхньої шістки. Ворскла – команда, яка грала в Єврокубках, є досвід в Єврокубках. Всі дані для того, щоб вигравати матч з Олімпіком. Ну всі дані, виграючи 2-0 вигравали. Вдома, до речі. Свій уболівальник, поле, атмосфера і так далі. 3-2 скрутитися. Ну дивно. Дивно тим, що нема в тренерського штабу плану Б. А план А є? Ну план А у них бій вперед, комбінація прийде. Скажи, футболісти, я не знаю, вони повинні якось
просто хитрощами користуватись футбольними. Так, до судді, хочу в аптеку, болить нога, вухо, лежати на полі, чекати, поки от закінчиться матч. Ну, тобто, це важливий момент. Голи забиті через халатне відношення захисників до захисту. От халатно віднеслись до одної атаки, другої, третьої. От ви маєте і нижня шістка. А ще у нижній шістці опинилися Бодіні улюблені Карпати. Волинь вони перемогли і почали демонструвати дива одужання. Карпати мені завжди буде цікаво дивитися, але вони будуть боротись там за іншу місця. Щоб не вилетіли. Гладкий, до речі, гол забив непоганий. Якщо продовжить в такому темпі, я думаю, ого. Непоганий, з 2 метрів забив. Ну це його стільок. Тут куди відійде, від того нікуди не дінешся. Скільки б ми там анекдотів про нього не створювали, але він дуже добре почав в Карпатах. Він, можливо, не надзвичайно там не Неймар, який 9 поклав. Він там не Месі, який, але він свої завдання виконує. Забив, забив. Карпати перемогли, перемогли. Будуть потроху рухатись. Я думаю, десь в нижній шістці, десь там під верх. Ну, головне зараз в них, щоб не вилетіли, звісно. Я думаю, що вони не вилетять. Я думаю, що в Карпатах він буде навіть, може, кращим, ніж Бланку Лещук. У матчі із Волинню у Гладкого вперше за 10 місяців прорізався гол. Так прорізався. Як зубки, знаєш, в дітей прорізаються. Як почнеться зараз, побачиться. Ну, в мене відчуття таке, інтуїція, що він почне багато забивати зараз. Прогноз від антиексперта. Скільки голів в чемпіонаті заб'є Олександр Гладкий? Я думаю, голів 10. До кінця чемпіонату. Ну, закінчення чемпіонату. Звичний анекдот від антиексперта. Грають дві команди середнього рівня, бігають по полі, і видно, що суддя шарашить одну команду. Ну, не дає просто грати. Шарашить її, шарашить, шарашить, шарашить. Закінчився перший тайм. Президент злий, дуже злий, біжить до судді. Щось з ним перебалакав. Заходить вже в роздягальну. Роздягальну заходить вже. Веселий, сіяє, нема слів одні букви. І футболісти запитують: президент, а що сталося? Чому ви такі задоволені? Ми програємо, нас суддя вбиває. Та каже, та цей жук футболки поплутав. Ну, ви зрозуміли кінець?